Реабілітація ветеранів АТО. Як повернути до мирного життя кожного бійця? У полі зору програми – соціально-психологічна реабілітація військових. Новий проєкт – соціальні ініціативи кіровоградських волонтерів. В ефірі «Лінія захисту». Я Олена Роміцина. Вітаю. Життя без війни. Працюй, навчайся, спілкуйся, ти потрібен. Хто подбає про психологічну поствоєнну реабілітацію кіровоградських військових? Як повернути до мирного життя бійців? Чи спроможна регіональна влада підтримати волонтерський проєкт «Толока» та профінансувати створення соціально-реабілітаційного центру для учасників бойових дій? З початком війни на Сході у 2014-му громадський осередок «Серця матерів Кіровоградщини» став першим на підтримку захисників України. Про реабілітацію військових не було часу думати. Усі сили віддавали на забезпечення армії. Та на четвертому році війни побачили, що проблеми військових та ветеранів не вирішуються системно. Країна не інтегрує воїнів АТО в мирне життя. І тоді згадали давній український звичай – толоку, коли українці об'єднувалися та працювали спільно і задарма для виконання важливої роботи. Соціальний проєкт волонтерів так і називається – «Толока». Він має на меті створити не лише адаптаційний реабілітаційний центр для бійців, а й збудувати велику родину, де кожен зможе знайти своє місце. Працюй, навчайся, спілкуйся, ти потрібен – головні меседжі «Толоки». Те, що є очевидним, безспірним, обов'язковим і гарантованим державою, психологічна реабілітація та ресоціалізація воїнів знову перекладається на плечі народні. Чиновники наче ігнорують захисників, вгризаються в кожну копійку, аби тільки не витрачатися на потреби бійців. Реабілітаційний центр для військових, фінансований бюджетними коштами, а не меценатськими, Україні один, Львівський. Соціально важливий проєкт створення центру ресоціалізації учасників бойових дій «Толока» розроблений волонтерами у жовтні 2017-го. Його керівник Інна Колпак. Проєкт вперше публічно презентований у Кропивницькому на конкурсі «Громадський бюджет 2018». Це великий проєкт, вартістю у майже мільйон гривень. І незважаючи на народну байдужість кіровоградців до потреб захисників країни, адже переважна більшість голосів містян віддана за нову набережну, людей зневажати за їх вибір не можна. Так, як і не можна зневажати тих, хто кладе життя і здоров'я за нас на сході України. Війна триває. Вже 10 тисяч наших земляків пройшли бойові дії. 290 тисяч учасників АТО в країні. Покалічені, контужені, сім'ї загиблих, полонені, діючі військовослужбовці, офіцери запасу і навіть строковики – це живі люди, яким вже зараз треба фахова підтримка. Українська армія є і буде. Призов до Збройних сил України відбуватиметься. Країну боронити не перестанемо. Отже, центри психологічної реабілітації потрібні в усіх регіонах, звідки здійснювали призов у зону АТО. Певно, у влади не вистачає політичної волі, а також інші пріоритети. Бо як інакше пояснити таке тривале вичікування? Гроші є, як бачимо. Кошти на конкурс «Громадський бюджет 2018» закладено достатньо великі – 5 мільйонів гривень. А діючий центр надання допомоги учасникам АТО на вулиці Чмеленка замалий. Ютиться в одній кімнаті, не фінансується із обласного бюджету, базується на волонтерських засадах і не має широкого кола фахівців для фахового супроводу, правового захисту і психологічної реабілітації бійців. Кіровоградська «Толока» мусить реалізуватися поза будь-якими конкурсами, переконані ветерани АТО, діючі військовослужбовці, їх родини, волонтери і свідомі кіровоградці. Пані Інно, ви є ініціатором дуже важливого соціального проєкту в нашому регіоні. Проєкт називається «Толока». Він надзвичайно важливий і дуже прикро на четвертому році війни говорити про те, що ми лише ініціюємо і починаємо лобіювати це питання. От, здавалося б, влада повинна вже давним-давно створити для наших військових такий центр. Давайте розкажемо про його сенс, про його важливість, про його значення. Треба створювати такий центр, єдиний центр на місто Кропивницький та на Кіровоградську область. І перша сходинка цього проєкту – це і був проєкт «Толока». Тому що ми всі знаємо, що спокон віку – це є «Толока», це є той інструмент, який нам, українцям, допомагав вижити в різні важкі часи.
І ми просили в цьому проєкті надати нам можливість отримати матеріали, інструменти, за допомогою якого хлопці творили б цей центр своїми руками. Ті, хто вміють, мають таку професію, як будівник, навчити тих, хто хоче навчитися цієї професії, і створити свій такий теплий, затишний дім, який буде нагадувати такий великий кол-центр, з якого виходили б всі питання, які у хлопців виникають, а також, щоб цей центр працював не з 8 до 5, а намагався працювати цілодобово. Тому що кожен волонтер, який працює з військовими, він знає, що в нас нема погодинної часової роботи, ми працюємо цілодобово. А так би цей центр хлопці знали, що вони не будуть дзвонити і вибачатися, що вони дзвонять, а вони будуть дзвонити своїм друзям і вони будуть отримувати любу допомогу, яка їм потрібна. Я хочу звернутися до наших кропивничан, взагалі до людей, що вони не зовсім розуміють, зараз ніби затихло все, ми живемо в мирному місті, але якщо вдуматися, що до лінії фронту, а це не АТО, це війна, тому що там кожного дня гинуть і калічаться наші ж українці, наші хлопці, які являються чиїмись синами, батьками, братами і так далі. І якщо люди зрозуміють, що 500 кілометрів – це не так далеко, це один кидок для танків противника, і вони будуть тут. І не дай Господи нашим містянам почути вибухи мін, почути вибухи градів. Для того, щоб цього не було, для того, щоб наші хлопці були сильні, як теж ми знаємо і говорилось уже деякими дівчатами про те, що хлопці, повертаючись звідти, вони не йдуть до психологів, вони не йдуть до психотерапевтів, на жаль, тому що в нас дуже гарні і дуже мудрі психологи, які підтримують їх в цьому. Але здебільшого вони поки що цього не роблять. Вони звертаються один до одного, вони звертаються до волонтерів. І тому оцей проєкт, оцей центр мусить жити. І навіть якщо містяни, не розуміючи важливість цього проєкту до кінця, не дадуть необхідної кількості голосів, я вважаю, і я звертаюся до нашої влади, що хай вони передивляться знову важливість цих проєктів для нашого міста і для нашого життя в подальшому і підтримують його обов'язково, навіть поза конкурсом. Завданням центру буде відновлення психологічного стану та ефективної соціальної поведінки учасників бойових дій, їх родин та родин загиблих, зміцнення їх особистого та соціального статусу, розвиток форм і методів підтримки військовослужбовців, ветеранів, інвалідів військових конфліктів. Нам на зміну ще ніхто, ми не бачимо, що прийшли якісь нові люди. Тому нам теж ми виснажуємося дуже, нам теж дуже буде важко в такому ритмі працювати далі. Тому ми будемо звертатися до наших депутатів, як міської ради, так і обласної ради, підтримати нас в цьому проєкті. І будемо звертатися до наших бізнесменів, які нам допомагають допомагати бійцям по цей час, щоб вони теж нас підтримали в цьому проєкті і дали змогу якнайкраще хлопцям допомагати в цьому питанні. І ще одне важливе питання – це буде не тільки кол-центр, де ми будемо зустрічатися, де ми будемо спілкуватися і надавати допомогу, але в мене велике бажання, щоб хлопці виходили з цього центру з якимось своїм соціальним бізнесом. У нас тут не чорно-біле життя, у нас воно різних відтінків, і вони не можуть до цього пристосуватися. Тому ми маємо їм надати можливість навчитися знову жити всіми відтінками цього життя і надати можливість не втрачати цю ціль захисту країни, ціль добробуту країни, дати можливість створювати соціальні підприємства, які будуть працювати на благо своєї країни, на благо містянам, а також на благо їх родин. Ви, як дружина військового, можете сказати, що саме цей центр Толока, який ініціюється в нашому регіоні, він є важливим. Чому саме? І які проблеми сьогодні існують у військових, які важко вирішувати самотужки? А саме створення такого центру могло б змінити підходи, взагалі підходи? Є дуже багато проблем, особливо у хлопців, які повертаються з зони АТО, у хлопців, які пройшли те пекло, яке там відбувається. І проблема в тому, що багато з них не хочуть
не можуть визнати те, що в них є дійсно якісь проблеми. І вони в жодному разі не звернуться за допомогою до спеціалістів. А от одне до одного вони підуть. І саме в цьому є важливість створення такого центру, тому що хлопці будуть допомагати один одному, спілкуючись між собою. Тому що саме спілкування є надзвичайно важливим. Про створення соціально-реабілітаційного центру Інна говорить так. Це моя мрія і мрія багатьох. Кому болить ця війна? Мрія бачити в очах наших захисників щиру посмішку. Бо коли вони наче усміхнені, то в очах лише біль і смуток, а в душі – чорно-біле жахіття війни. Якщо в нас тут тихо і мирно, то чиїсь діти там на сході захищають це наше тихе і мирне життя. Тому не треба забувати. Не треба забувати, бо коли, як та приказка є, що якщо не хочеш годувати і допомагати своїй армії, будеш годувати армію загарбника. Тому я вважаю, що це дуже-дуже актуально. І дуже хочеться, щоб підтримали нашу ініціативу, хоча і нам буде дуже заскладно це робити. Дуже заскладно, бо ми теж втомилися і теж душою виснажилися. Але це треба робити. Це треба робити через не можу. Хлопці просто не знають, що їм робити, куди їм бігти, і що на що вони мають право, на що вони не мають права, які привілеї вони отримують. І іноді дуже складно, тому що іноді хлопці навіть не знають, як їм далі жити. Це дуже складне, дуже обширне питання, тому що немає єдиного центру, немає єдиної системи допомоги хлопцям. Хлопці повертаються з чорно-білої війни, де все або чорне, або біле. Вони повертаються сюди до життя і вони стикаються з тими ж юридичними проблемами, з психологічними проблемами, з елементарними соціальними проблемами, коли не можуть влаштуватися на роботу, коли не можуть знайти собі місце, коли їх не розуміють люди просто довкруж, що з ними відбувається і чому вони себе так поводять. Тому дуже важливо створення такого центру для того, щоб вони могли прийти і їм могли просто-напросто показати, як їм далі жити. Центр дуже важливий по тому, як я вже сказала, щоб хлопці в душі почало перемагати життя, а не війна, не смерть, не горе, не кров і не розруха. Я далека від лінії фронту, слава Богу, дякуючи цим хлопцям, але інколи приходить от така лють від несправедливості. А хлопці, повертаючись звідти, приходять із підвищеним почуттям справедливості. Ми знаємо, підриваються на гранатах, ми знаємо, стріляються, і не дай Господи ще щось далі. Другий раз от мені, яка далека від тої війни, від лінії фронта, не від війни, а від лінії фронта, мені хочеться комусь заїхати в око, чесно. А що вже говорити про тих хлопців, які воювали, у яких нерви зовсім не в порядку, і в яких дуже підвищене почуття справедливості. Тож я, звертаючись і до кропивничан, і до нашої влади, я дуже прошу, якщо навіть цей проєкт не набере потрібної кількості голосів, щоб міська рада поза проєктом все ж таки знайшла кошти, знайшла якісь, не знаю, бюджетні, небюджетні можливості, але підтримала цей проєкт. І потім ми разом уже з міською владою, з обласною, якщо вона захоче долучитися до цього, ми будемо думати, як повернути до життя оцих наших хлопців, тисячі, їхні сім'ї, які живуть от в стані тої війни, яка зараз відбувається на Сході. Це питання створення центру, яке ми сьогодні лобіюємо, це питання, воно на часі, воно важливе, ви його підтримуєте? Звісно, я підтримую проєкт, тому що я сам бувший боєць 57-ї бригади, тепер теж волонтер і стикнувся з багатьма проблемами. Везде футболять, почитаю Фейсбук, можна увидеть, мои сослуживцы пишут, что люди доходят до самоубийства, что нормальные люди, которые прошли ад, к ним никакого внимания, их считают людей как людей третьего сорта. Поэтому центр реабилитации такой нужен, чтобы люди знали, куда прийти, где они могли пообщаться с психологами, решить какие-то вопросы юридического характера, чтобы они могли с той же самой работой, чтобы они ощущали себя нужными. Потому что в данный момент уважения к тем, кто был там, кто помогает армии сейчас, уважения нет. И это такое, это проблема нашего социума, что люди не понимают,
что если нет войны здесь, но она есть, по прямой 430 километров, что если мы не будем поддерживать армию и военных, и волонтеров, то вполне возможно, что это все может быть и здесь. За 3 роки війни, 6 хвиль мобілізації Україні не відбулося створення широкої мережі центрів ресоціалізації. Зміни ставлення до потреб самих бійців, зміни мислення суспільства і створення безперешкодного отримання усіх пільг. Про успіхи говорити зарано. Повертаючись із фронту, у всіх військових виникають і правові, і соціальні, і психологічні проблеми. Мої співрозмовники, діючі військовослужбовці, прийшли до волонтерського осередку поспілкуватися із нами. За кілька годин дехто із військових вирушав на передову. Як і годиться, дівчата-волонтери передали бійцям на фронт необхідні речі і продукти. Бійці про наболіле говорили емоційно і по суті. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви ту ідею, яку зараз лобіюють волонтери і громадські активісти в нашому регіоні, створення єдиного центру для військових з усіх питань? Так, звісно, я підтримую цю ідею, підтримую волонтерів, які задумали це, які хочуть зробити цей проект для реабілітації психологічної і всіх питаннях в основному для військовослужбовців. Так як наша держава не змогла побезпокоїтися за військовослужбовців, які, бувши у пеклі війні, вернувшися додому і прийти до мирного життя, немає таких реабілітаційний центр. Як послати – можуть, вернути до життя – не можуть. То підтримуємо ми військовослужбовцями, які відслужили, які дійсні військовослужбовці, цей проект. Тобто щиро дякуємо людям, які небайдужі до нас залишаються. Ви за кілька годин вирушаєте на передову. Ви не зневірені, незважаючи на те, що 4 роки війна і дуже багато проблем ваших не вирішується. І все на волонтерських плечах, на родинах. Якось така у суспільстві вже є також зневіра і байдужість. Які ваші меседжі, ваші відчуття? Мої відчуття, я вже їх пройшов, це ще було 14-15 рік, поначалу, коли держава не сильно безпокоїлася для військовослужбовців, то є був кругом піар, люди, які могли чим-то й помогти, але вони помагали тільки для того, що будь такими відомими людьми, що от ми та даємо, і багато такі, та я атошникам помагаю, я на військових даю багато грошей. З цим столкнулися, вже це вже пережили, то є і зараз на своїх побратимів, тобі ж на тих, які вже прийшли до життя, тобто осталися, які на дальший момент не служать, які в мирному житті, тобі ж до них звертаємося, вони допомагають, дізні байдужі люди, які по сьогоднішній день допомагаємо. Тобі ж, що то від держави дождатися, я не бачу смислу. До когось підійти, що то попросити, а в нас нема, перекладується із порожнього пусте. Але ж ви не полишаєте захищати країну? А якщо нас не буде там, то там буде тут. Тобі ж зрозуміло, якщо нас не буде на Східній Україні, то той Східна Україна вся буде тут. Я вважаю, що цей центр потрібний для діючих військових, для тих, хто вернувся і для тих, хто має ще туди поїхати захищати нашу державу. І дуже велике щиро дякую, що є такі люди, як ви. Туди нас відправляють, а назад, коли ми вертаємося, дійсно, є дуже великі проблеми, ніхто не хоче цим займатися. Так, меседжі до влади, щоб ти сказав, от, щоб зараз є така можливість, чи просити, чи вимагати, як рухати цей процес? Надо владу нашу міняти. Однозначно. Все правильно роблять волонтери, і ви підтримуєте? Звісно, однозначно все правильно. Якщо б не ці люди, які реально діючі, реально робочі, які показують практику 14-15 рік, 16 рік, они реально помогают. Почему они не должны существовать? Им только да. Должен быть такой центр. Я бы с удовольствием бы сам бы позвонил бы, обратился с проблемой. Еще я хочу добавить и спросить у нашей влады, почему те организации, которые реально помогают нам, военнослужащим, действующим, должны стоять на рынках, в каких-то там палатках и просить помощи? Почему нет одного единственного помещения, куда простые люди могут прийти и оказать какую-то помощь военнослужащим. Почему? Звертаються до тих, кому довіряють. Бійці йдуть до волонтерів і консультуються з усіх питань – і юридичних, і соціальних. Знають, що серця матерів Кіровоградщини нададуть пораду і підтримають завжди. Ми були одні з перших.
Це була перша хвиля мобілізації, це була перша найскладніша військова активність на той момент. Тому що 14-й рік, ви ж самі розумієте, що тоді відбувалося. І після повернення були складні моменти, але ми з ними справилися. Слава Богу, ми з ними справилися без особливої необхідності втручання, тому що були знайомі, були друзі. І так, як був тоді, якраз зароджувався волонтерський рух, до якого і я влилася. Тому ми знайшли ключі, знайшли можливість їх використовувати. Я вам скажу, як воно є, як зараз воно є. Волонтерські організації – це як двери между военной жизнью и гражданской. То есть, когда возвращаешься с войны, уходишь в гражданскую жизнь, и просто некому обратиться. Какие-то там проблемы твои личные. И если убрать волонтерские организации, то, в принципе, я не знаю, кому даже можно еще обратиться. Я со всеми своими проблемами, когда уволился с армии, сразу шел к Андрею. Любая проблема, я знаю, что этот человек поможет, что он поддержит и свяжет с теми людьми, которые могут помочь мені вирішити мої проблеми в громадянській житті. Але те, що пропонується сьогодні, єдиний центр Толока, да? Пані Інна Колпак, яка є ініціатором оцього прекрасного проєкту для військових, він заслуговує на підтримку, ви його підтримуєте, саме таке бачення? Звісно, підтримую, тому що тоді буде конкретно центр, куди можна йти і обращатися. Не треба буде іскати людей, які можуть допомогти. А ти приходиш в центр, там твої друзі, знайомі, з якими ти вже познайомився, поки ти служив, поки ти воював. К ним обращаешься, и без проблем тебе сюда помогут. Тебе там всегда рады видеть. Андрій Фоменко як практичний психолог активно працює із військовими із 2014-го. Тоді почав їздити в зону АТО. У 2016-му військовий психолог разом зі своєю командою однодумців за підтримки народного депутата домігся створення центру психологічної реабілітації військових «Коловорот». За психологічною допомогою звернулися вже сотні учасників бойових дій, але цього замало. І працювати треба єдиним фронтом, говорить Андрій. Насправді питань дуже багато. І одне з питань – це різноманіття форм роботи з військовослужбовцями для того, щоб їх повернути, якісно повернути до мирного життя. Це і питання проєктної діяльності, і ініціатив громадських, і питання налагодження власного бізнесу військовослужбовців, ті, які повертаються, і питання працевлаштування також. Це співпраця з громадськими організаціями і негромадськими організаціями, які відповідальні там і службою зайнятості в тому числі. І питання виникає у тому, яким чином це все вкласти в один контур. Чому в один контур? Тому що ми стикаємося постійно з питаннями, коли телефонують нам. Я також переконаний, телефонують іншим волонтерам, іншим організаціям. І кожен шукає відповіді в окремих кабінетах. Питання в тому, чи може військовослужбовець, ветеран АТО звернутися до когось одного, якоїсь єдиної структури, яка могла би вдовільнити його питання з того чи іншого там напрямку реабілітації або ресоціалізації, щоб ми могли накопичувати цю інформацію і звітувати в тому числі і перед владою. Ми готові говорити про те, що ця інформація в розгорнутому вигляді має лягати на столи в кабінети влади для того, щоб люди отримували насправді враження про ту сукупність проблем, які існують в суспільстві, пов'язані з реабілітацією, ресоціалізацією військовослужбовців. Що стосується приміщення, кожна волонтерська організація, громадська організація, яка зарекомендувала себе як активні помічники Збройних сил там або ветеранських організацій, на сьогоднішній день мають мати приміщення, в якому вони будуть почуватися гідно, і хлопці, приходячи в це приміщення, мають почуватися гідно. Чому це стає? Чому питання таке, яке виникало в свій час і перед Коловоротом, в тому числі, де взяти приміщення, ми отримували його за допомогою народного депутата. На сьогоднішній день, можливо, вже вистачить експериментів, і все-таки треба зробити реальний крок назустріч хлопцям. Іно, непогане приміщення. Так, фактично, так. Докласти трошки зусиль, і воно буде прекрасне. Так, і я вважаю, що так, бо 700 квадратних метрів треба ще віднайти в місті вільних, і які можна застосувати під цей центр. І дуже добре, що в цьому приміщенні це стара вечірня школа, і в ній така добра аура, мабуть, за рахунок того, що там навчалися діти в свій час. І я вважаю, що хлопцям тут буде дуже-дуже зручно і дуже затишно. Пані, але я дуже хвилююся, щоб не знайшлися такі ділки, які просто відберуть. От вам пообіцяли, а завтра скажуть, що ось змінилися обставини. Ну,
задіють, тоді будемо виборювати це приміщення. Бо якось вже душою з цією ідеєю і з цим приміщенням, вони якось вже ця ідея і приміщення зжилися між собою. Тому, мабуть, будемо виборювати. Вам пообіцяли, чиновники так, пообіцяли, міська так, рада, так? Так, так. А мер міста? А до мера міста ми написали звернення і сподіваюся, що на часі ми будемо у нього розмовляти на цю тему, щоб нам виділили це приміщення за гривню в оренду, бо ну звідки в нас кошти в нас. Скільки ще треба вкласти сюди грошей? Десь до 1,5 мільйона гривень сюди треба буде вкласти, щоб довести його до ладу, щоб хлопці зайшли в затишне приміщення. Наше суспільство буде якісним. Наше суспільство буде громадянським в тому випадку, якщо ми зараз приділимо певну увагу саме хлопцям, які повернулися на війну. Саме тим людям, які захищали цю країну і продовжують її захищати, ті, які вклали своє життя, своє здоров'я дуже часто поклали на вівтар незалежності батьківщини. У нас дуже багато ребят, які покалечених, ранених. От, їх везде відфутболюють і говорять: «Я ж тебе туди не посилав». Я це слышав сам, своїми ушами. І мені таке теж говорили: «Я ж тебе туди не посилав». Центр однозначно нужен. И очень бы хотелось, чтобы наша власть, несмотря на то, что проект может не набрать нужное количество голосов, чтобы они изыскали средства из бюджета. Набережные, там, спортплощадки — это все хорошо. Но я считаю, что для того, чтобы делать набережную, нужно сначала Ингул привести в порядок, а потом делать набережную. Потому что это не предмет первой необходимости. Куда сейчас потратить деньги? У нас есть категория людей, которым нужна помощь. Реальная помощь, а в первую очередь это реабилитация. У нас очень много военнослужащих, которые были в зоне АТО. Это из Кировограда и Кировоградской области. Им нужна реабилитация. Это первоочередное, на мой взгляд. Згуртованість, єдність, сила духу сьогодні нам потрібні, як ніколи. Будьте з українськими захисниками та не забувайте робити свій внесок у боєздатність країни. З вірою у перемогу та мир для вас працювала Олена Роміцина. На все добре!